Це одна з вулиць міста, те, що від неї лишилося. Тут потрощені будинки, уламки предметів побуту, дитячі іграшки. Територія у воронках від російських ракет. Є будинки, які уціліли. Чутно дитячі голоси. Тут ми зустрічаємо родину Магалевських. У В'ячеслава та Ірини шестеро дітей. Їхній будинок пошкоджений вибуховою хвилею. Проте виїжджати з баштанки не хочуть. Ну що, вікна, оце вікно, там другі там вікна, теж ось три, там далі вікна ще є, на тій стороні вікна є. Повністю всі вікна, вони всі повибивані, ні одного вікна не було, шифер, взагалі все знесло шифера. Одні палки були, рейки ті, чоловік вже накрив, як воно є, чим було вже, хоч якось, бо передавали дощ, то він понакривав. То так. У кожній хаті було. Тут дід, він живий. Він у той кухоньки був. Там ми одну витягували з той тітю Ліду. Дуже страшно. Покидати, як дом не хочемо, поки тут сидимо. Обустроїлися так в одній кімнатці та й сидимо собі. Прислухаємося, що до чого. Будинок Леоніда також пошкоджений вибуховою хвилею. Коли поруч впав снаряд, він спав. Диван, на якому чоловік відпочивав, загорівся. У кімнаті розбилися вікна та осипалася стеля. Уламки пошкодили протез Леоніда. Зізнається, страшно, але виїхати з міста змоги немає. А хто за мною? Я інвалід. Хто за мною буде тягатися? Хто за мною буде тягатися? Мені важко, то був протез, як падало все, протез, бо я його знімаю, протез лежав, на протез впало, переламало протез, хто мені його зараз буде ремонтувати? Ніхто. От так і живемо. Саме момент, коли воно було, коли вони почали ракетний удар, то я отут ось спав. Воно почало на мене сипатися, через вікно залетіла якась зараза, почався горіти, то дивано там, воно осколок гарячий. То. От для мене стояла бутилка води, то я почав лить, тушити, сам злякався, поки знайшов всі костелі. То випав. Ці двері, воно теж повністю волною, я покажу на ці желізні двері, я був закритий, і то вирвало. А зараз ось цю кімнатку так ось собі більш-менш відремонтували, допомогли люди. Та я тут так ось ночую собі. У кімнатах, на городі та навіть у корі дерева Леонід показує осколки від снарядів, які знайшов у себе на території. Отакі ось подарунки. Це на дивані. Ось цей кусок буде більше. Оцей кусок. Оце в себе на дивані я знайшов. Це в дворі. Це от, ось такі ось куски понаходилися. Гнати гадів отсюди, і куди можна подальше, щоб і діти, і ми отак, старики, от, щоб не страшно. Добре, що хто може виїхати, а хто не може. І мені лічно, та й ось сусідам дуже було страшно, коли вони почали гатить, хвалися. От і все. Спочатку війни у баштанській громаді зруйновано 176 будинків. В п'ятиповерхівках вікна повилітали, багато, 4 аптеки згоріло, в людей багато магазинів погоріло. Ну, тобто, зараз на сьогоднішній день в нашій громаді потрошки починають, бізнес починає назад приходити до тями, свої там забивати вікна, вичищатися, вигрібатися. Ну, тяжко, насправді дуже тяжко. Ця аптека загорілася 1 березня, коли російська колона увійшла в місто і почалися бої. Всередині людей не було. Нині серед попелу залишки ліків, хрущенів, упаковки з ватою, табличка відчинена. У нас в місті, в центрі міста, 5 аптек. 4 з них згоріли. Тобто це одна із тих аптек, яка згоріла. Тобто це якраз 1 числа, коли у нас в місті зав'язалися бої, то окупанти гатили з усього, що в них було, не розбираючись по всім сторонам, і по людям, і по, ну, в общем, по всьому.
От російські танки. Дивись. От маленькі пекарні нема. Власник пекарні Юрій зняв це відео одразу після обстрілів російськими військами. Підприємець та його співробітники перебували в цей момент у пекарні та готували хліб, коли почули звуки вибухів та почало вилітати скло з вікон. Бабахкала, стекла вилітали, ми не знали, це по нашому зданню. Не знали, що робити, як-то збігати від всього цього. Ми вже відкрили двері, бачимо, що тут темнота, дим, ми почали задихатися димом. Тут ми як-то нашу власть попросили, що нам робити. Вони нам підказали, що є, ну, можна побіжати до поліції, тобто тут вони далеко. Тобто ви вкриття, ви можете це саме там спокійно. Мы вышли, видим картину такую неприятную, конечно. Здание горит, куча техники. Пекарню відкрили рік тому. Щодня тут готували 200 хлібин на день. Зараз вона непридатна для роботи. Во-первых, электричество, потому что в здание попало и проводка вся сгорела. То есть и заново сейчас надо переподключить, надо новую планировку делать и так далее. И, само собой, воды. И поначалу у нас была трудность, потому что с поставщиками не могли договориться по поводу даже элементарной муки. То есть завоза муки мы не могли. Ну, а потом уже, ну, сейчас думаем как-то в другом месте либо открыться, либо можем тут, ну, как-то так. Це, друзі, такий наш центр, після вчорашніх боїв. Просто жахіття. Загалом наше місто обстрілювали 6 днів різними системами залпового вогню, як і градами, і смерчами, і мінометами, і авіаційними бомбами. Тобто обстріли йшли 6 днів, скидували таке, що людей дуже багато, будинків зруйновано. Частина нашої громади була під окупацією, теж люди по троє суток без води, без світла, без тепла. Тож, ну, це чесне жахіття. Одне хочу сказати, я вдячний своїй громаді, що вона така активна, що у нас дійсно всі люди, вони молодці, всі наші мужчини, у нас дійсно громада настоящих мужиків. Світлана Кльосова, Даніл Сліж. Новини на Суспільному. Миколаївщина.